Хмельниччина разом із усією країною відзначає День Незалежності. Святкування розпочалось на головній площі області. Тут утворили українську хату – наметове містечко з усіх районів Хмельниччини. Цю світлицю до Хмельницького привезли із Славутського району. Ми представили безпосередньо хату 19 століття північного регіону нашої області – це Славутщина. Край лісів та хороших безпосередньо хазяїв. Ми зробили хату, де зібрали і вишиванки тих часів, у нас нема сьогодення, безпосередньо і ткацтво, безпосередньо тим, чим були городина багата на ті часи, наша північний регіон Славутщини. І такі гарні гарбузи, цибуля, бурячок, морква. Окрім традиційної української хати, представлені на головній площі краю традиційні смаколики. Те, що наші діти виготовляють, навчаючись на професію кухар, кулінар. І ось представлений стіл, де вони презентують свою продукцію. Це пироги з горохом. Такі звичайні є з капустою вареники і з картоплею вареники. Представлений узвар. Ми пригощаємо відвідувачів. Кожен може підійти, спробувати, скуштувати наші ці вироби, які, мабуть, будуть смакувати дуже. Поруч – експозиція старовинного національного одягу із різних районів Хмельниччини. На цьому стенді представлені вишиті рушники та сорочки із Красилівського району. Старовинні рушники домотканні. Тут є рушник 39-го року з ініціалами. Збираємо вироби по всьому району. У нас буде проходити фестиваль. І ми зараз підняли всі ці роботи, піднімаємо, які є в нашому районі, збираємо всі рушники, старовинні вироби, збираємо сорочки вишиті. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.